Bonsoir, mesdames et messieurs. D'abord, de chanter, je voudrais vous expliquer le chant que je vais chanter. C'est un chant ukrainien qui explique qu'on aime notre capitale, Kiev. Voilà, et je voudrais aussi inviter mes amis ukrainiens de chanter ce chant parce que je sais bien qu'ils chantent, ils savent ce chant très bien. Je vais traduire en ukrainien, si ça ne vous dérange pas. Дорогі мої друзі, добрий вечір. Я дуже вас рада бачити і хотіла би заспівати сьогодні пісню «Києве мій», «Як тебе не любити, Києве мій». Я би хотіла, щоб ви разом зі мною заспівали цю прекрасну пісню. Дякую. Чи дивляться кани, серце в них перелюб. Хай розкажуть кохані, як я вірно люблю. Буду мріяти жити на крилах надії, як тебе не Кани, серце в них перелю. Хай розкажуть кохані, як я вірно люблю.